Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Божевільний міністр оборони Росії Сергій Шойгу знову дзвонив комусь, телефонував різним людям, розповідав про брудну бомбу. Тепер він поговорив по відеоконференц-зв'язку з міністром оборони Китаю, генералом-полковником Вей Фенхе, а також міністром оборони Індії Раджнатхом Сінхою. Саме про те, якою бачать війну Росії проти України в Індії, ми зараз поговоримо з нашою наступною спікеркою. Це Наталія Плаксієнко-Бутирська, експертка з питань Східної Азії, магістерка зовнішньої політики. Пані Наталія, добрий день, вітаю вас в ефірі. Добрий день. Тож, от саме перше, що хочу запитати, ми пам'ятаємо про те, що Індія займає таку нейтральну позицію. В ООН вона не голосує навіть так за ті за те, щоб засудити дії Росії. Вона також утримується постійно. Тож, що яким чином бачить в Індії цю війну? Чи це взагалі не їхня війна і ніяким чином на них не впливає? З одного боку, вони її розглядали і розглядають як не їхня війна. І особливо це було виражено на початковому етапі, тому що країни Азії, така країна як Індія, досить велика, яка постраждала, як і всі, від пандемії коронавірусу, і намірена була, і досі намірена відновлювати свою економіку. І в цьому плані вона має там високі цілі, ну, зокрема, вона вже потіснила Великобританію у своєму економічному розвитку за своїм рівнем ВВП. Тобто в неї були свої бачення того, як після пандемії вона має відновлюватись. І тому війна, яка виникла в Європі, вона певною мірою розглядалася війна, яка не стосується Індії. І, ну, це, власне кажучи, такий європейський конфлікт. І багато країн цього регіону, вони часто вказували на те, що у них є кейс Афганістану, і він досі не вирішений, і тому тобто якось зупинятися і перейматися оцією війною їм не хотілося. Це перший фактор. Другий фактор – це відносини Індії і Росії. Вони традиційні, такі досить, ще з часів Радянського Союзу, в Індії які були свої пієтети до Радянського Союзу, а потім вони традиційно перейшли до Росії, і Росія підтримувала такі відносини. І це стосувалося, власне, таких перших інтересів Індії, який свого часу підтримав Радянський Союз, тобто його в конфлікті з Пакистаном. І на цьому контрасті Сполучені Штати, вони тоді допомагали зброю Пакистану, і в Індії така утворилася образа своєрідна стосовно Сполучених Штатів. І потім Індія не згадувала, що дуже багато на її шляху, зокрема там в конфлікті із Китаєм, Сполучені Штати її чимало підтримували. Тобто таке було таке загальне розуміння от цього. Оцієї дружби, воно впилося в один конфлікт, в одну річ, от протистояння з Пакистаном, і от воно трималося в голові, тримається. Це при тому, що на сьогоднішній день Індія дуже серйозно розширює свої відносини із Сполученими Штатами, їхніми партнерами в Азії, Японією, Австралією, Південною Кореєю. Тобто, ну, це не така формула, яка цілісна стосовно Росії, але присутній компонент. І от бажання зберегти Росію в регіоні, зберегти так звану цю дружбу, воно знову ж таки ще пов'язане з тим, що з радянських часів Індія дуже серйозно була зав'язана на експорт зброї. І вона дуже серйозно залежала, десь на 80%, на 70%, і потім почала зменшувати цей компонент, тому що розуміла, що прив'язка до одного виду зброї, ну, це трішки небезпечно, і на сьогоднішній день вона активно диверсифікує, і зараз цей відсоток складає десь 30 приблизно. Ну, тим не менше, в нас все рівно залежить від запчастин, які постачаються до цих 30%. Чому Індія так якось активно звертає увагу на ці, на військову частину, на взаємодію, на ці історичні згадки, тому що досі навколо її кордонів неспокійно. Відносини з Пакистаном нестабільні, територіальні сутички не вирішені. Знову ж таки, відносини з Китаєм нестабільні, історичні образи і невирішені питання на кордоні. Недалеко, як в минулому році, була досить серйозна сутичка, яка привела до певних смертей серед військових. І тому оцей неспокій такий з точки зору Індії, яка має таку історичну традицію притримуватись нейтральності, а у часи холодної війни це така історія була неприєднання ні до якого табору.
Вона до цього часу переслідує політику Індії, і от вони вирішують, що вони не будуть приєднуватись до конфліктів великих держав. А на сьогоднішній день це конфлікт великих держав – це Китай і Сполучені Штати. І для того, щоб, тобто, це такий серйозний мікс зовнішніх проблем, проблем на кордоні. І от Індія, як велика держава, яка може собі дозволити дещо вибирати, вона говорить, що от ми не втручаємося у геополітичні конфлікти, ми переслідуємо свої власні інтереси, співпрацюємо з різними країнами в тих питаннях, які нам цікаві, які нам допомагають розвиватися. І в даному випадку Росія, ми маємо традицію співпраці. Плюс це країна, яка може збалансувати наші відносини з Пакистаном і Китаєм. Але так, ви знаєте, вибачте, що перебиваю, але все рівно ми ж пам'ятаємо, що говорять про Індію, про те, що це найбільша демократія світу. Так, і от коли вона навіть не підтримує резолюцію ООН, щодо, яка засуджує вторгнення Росії в Україну, ну це дуже дивно. Але знаєте, що хочу запитати, трошечки інше запитання вам поставити. А от чи ми розуміємо, що Індія виграє та програє через цю війну? Щодо виграшів, ну, звісно, ми бачимо, що вона почала закуповувати дуже активну нафту, дешеву, з дисконтом, почала закуповувати російську нафту. А чи є щось таке, що вони програють через цю війну? З точки зору програшу через війну, в контексті Індії, таких програшів я б не назвала. Так, дійсно, вони закуповують нафту дешево, але останнім часом з'явилися заяви про те, що Індія, зокрема, великі нафтопереробні заводи, які дуже серйозно наростили закуповування нафти, вони відмовляються від закупок російської нафти, тому що вона не встигне дійти до них до 5 грудня, коли починається ембарго, введене європейським країнам. І в цьому випадку компанії Індії інтегровані у такий серйозний глобальний простір і залежні від торгівлі з європейськими країнами, вони розуміють, що коли з'являються загрози в вигляді санкцій, які можуть бути накладені за порушення вторинні санкції, значить вони не будуть робити бізнес у тих речах, які вони не несуть вигоди. З точки зору втрат, дивіться, Індія так, вона демократія, але є така демократія індійського типу, тому що всередині країни є чимало питань, які стосуються прав людини і порушень, і тобто демократія з певним таким з певною натяжкою. Але тим не менше країни Заходу, і зокрема Сполучені Штати, вони покладаються на співпрацю в Індії і з Індією, зокрема в Індо-Тихоокеанському регіоні в Азії. І тому на якісь речі вони закривають очі. І от у випадку з відносинами з Росією, з індійською реакцією на війну в Україні, Сполучені Штати і країни Європи, вони вели такі перемовини, вони вели розмову з точки зору переконання, але ніяк не тиску. Тому що, окрім цього аспекту, є чимало питань, зокрема, питання протистояння Китаю. І це те, що пов'язує, наприклад, Захід і Сполучені Штати. І в чому Індія є партнер їхньої країни, яка стоїть на воці цих країн. І це відповідно, от Індію ніхто не тисне. Великого програшу, такого іміджевого, наприклад, якогось, вона не несе. Тому що, знову ж таки, вона подає свою політику як таку, яка відповідає її цілям і інтересам. З одного боку, не втручаючись, ніяким чином не допомагаючи, з другого боку, сильно не засуджуючи Росію. Ну, тим не менше, я що хочу відмітити, що от ці переконання, як я вже сказала, переконання вторинними санкціями, вони таку починають підігравати свою роль. Плюс Індія після 8 місяців цієї агресії, вона почала відчувати результати цієї війни негативні загалом, тому що Росія вчинила ще ж і продуктовий такий тиск, блокаду, і піднялися ціни на продукти, піднялися ціни на енергетичні ринки і зруйновані ланцюги доставок. Тобто загальна світова торгівля глобальна, вона потерпає від війни, тому що відбувається повна перебудова, і вона зараз в якомусь певному хаосі.
Пані Наталі, але от знаєте, була така експертна думка щодо того, що, скажімо, у Індії є амбіція, щоб самою бути постачальником у цієї агропродукції, ну через те, що є криза на ринку, звісно, і збіжжя, так, і з українським збіжжям були проблеми до того, як запрацювала ця так звана зернова угода, то чи можемо ми говорити, що от такий ще може бути виграш з боку Індії через цю війну? Ні, ми не можемо про це говорити. Дивіться, Індія дуже велика держава, майже 1,5 мільярда населення. І дійсно, десь весною приблизно, коли порти були заблоковані і з'явилася ця криза на ринку харчових продуктів, зокрема зерна, Індію почали просити, на неї покладались, на цю країну, яка зможе поповнити ці ринки. Але в Індії в той час були несприятливі погодні умови, і вона не змогла зібрати стільки збільшення, щоб забезпечити експорт і свій внутрішній ринок. І більше того, вона наклала певний бан на експорт з країни, тому що боялася за свої внутрішні ціни і за цю вразливість. І відповідно вона не змогла потужно вийти на ринки і навіть не змогла забезпечити ті потреби, які виникли, які вимагалися. От, тому якийсь інтерес такий з точки зору ні, немає. Навпаки, от зараз ми почули, навпаки, від Індії, від її прем'єр-міністра, нарешті, під час саміту ШОС, про те, що він сам сказав Путіну, що зараз не час війни. Це з точки зору такої нейтральної позиції, це такий сигнал своєрідний про те, що Індія не задоволена цією війною, і що час якось почати перемовлятися. Але, так? Пані Наталі, ви ж побачили, що одразу після цього так дійсно саміта Шанхайської організації співробітництва в Самарканді, де Нарендра Моді про це заявив, так, прем'єр-міністр сказав, що зараз не ера воєн, то ми навпаки побачили ще більшу агресію, так, ще більшу мобілізацію, в сенсі, що і Путін проголосив свою так звану часткову мобілізацію, потім ці псевдореферендуми, незаконні анексії і так далі. Тобто ми розуміємо, тут може бути два варіанти. Або Росії плювати на те, що думає Індія, або Індія мала на увазі, що треба якомога швидше закінчувати цю війну вашою перемогою. До якого варіанту ви схиляєтесь? Я схиляюся до того, що Путін дуже амбіційний чоловік. І в нього були свої особисті плани, які він там складав, що, наприклад, він зможе перепрофілюватися в економічному, політичному плані на Азію. Про це, от якщо ви подивитесь на їхні різні джерела, на експертні оцінки, на розмови, вони кажуть, що Росія йде в Азію зараз про цей похід. І тому Росія великим чином покладалася на компенсувати свої втрати і політичні, економічні в азійському регіоні, зокрема на ринках великих Індії і Китаю. Але насправді ці країни обережні стосовно торгівлі з Росією також, перше. Друге, Росія почала потерпати серйозно. І в очах цих країн, які дивились на неї як на потужну державу, і, наприклад, хотіли закуповувати російську зброю, вважаючи, що це зброя потужної держави, такої сильної. Так? Тобто ця складова закупівлі російської зброї і величезні азійські ринки, вони ще формувалися тому, що відбували стереотипи стосовно того, що армія Росії дуже сильна, відповідно, і зброя потужна. І от тепер Путін розуміє, що він терпить поразки, він приїжджає в Азію, куди він мав розвернутися, і його мали там приймати, якби він мав перебудувати свої оці, і вибудовувати, зокрема, такий антиамериканський світ з цими країнами. Він розуміє, що йому сказав, власне кажучи, давай сідай за стіл переговори, тому що ця війна нікого не влаштовує. І насамперед, тому що її відчули в кишенях громадян Індії, зокрема, так, через інфляцію і різні втрати глобальної торгівлі і глобальної втрати глобальної економіки. І от Путін, будучи людиною не дуже здоровою, тому що початок війни як такий, це було нездорове рішення. І він починає навертати, тому що розуміє, що з одного боку він втрачає іміджеву всередині країни довіру і чує, що його починають критикувати навіть пропагандисти. З іншого боку, країни, на які він покладався, вони теж роблять йому такий ай-яй-яй. Так? І, тобто, це, звісно, нездорова реакція, бо вона мала зрозуміти по-іншому. Але ми бачимо, теж з іншого боку, ми ще бачимо, що
Дійсно, Індія на сьогоднішній день не так впливає на думку там Росії і Путіна для того, щоб зупинити цю війну. Вона, можливо, відіграє роль загальну таку країн, які поступово не підтримують Росію і, може, якийсь з свого боку такий тиск вчиняють, хоч він і не сильний, але принаймні такі не згода, яка потім формулює загальне таке бачення світове, ну, що взагалом оця війна, вона не подобається світу і великим країнам також. Це з одного боку. З другого, ну, звісно, якби реакція Індії, якби реакція Китаю на початковому етапі, тоді, коли це тільки розпочиналось, вона була жорсткою. І якби не допомагали, ну, тобто не вирішували свої власні якісь інтереси економічні за допомогою дешевої нафти, яка потім приносила щоденно мільйонні заробітки і допомагає до цього часу Путіну триматися економічно і вести цю війну, то, можливо, оцей крок, він би був більш, знаєте, кориснішим і більш допомогою служив, аніж слова, коли через 8 місяців, ну, говорять про те, що сідайте за стіл переговорів. Отак, що ця війна нікому не потрібна. А от, можливо, тоді останнє запитання, яке поставлю. А чи можна так собі трактувати, щоб просто Індія чекає, чим це все це завершиться? Так? Ну, от якщо вона побачить, що вже Росія остаточно все програє, от тоді вона займе більш конкретну позицію. Я би не сказала, що от вона більш конкретно. Мені здається, що в неї вже, на її думку, от з точки зору її оцієї неприєднаності, то на їхню думку вони вже зайняли позицію, що вони не підтримують війну і вони за мирне вирішення. От, тобто таке, оця позиція. Але якщо ми там очікуємо, що вони будуть сильно висварювати Росію, то ні, тому що, дивіться, не всі країни, ну, немає загального бачення, наприклад, навіть у разі поразки, що буде з Росією, яка буде Росія. Тобто на сьогоднішній день ні в кого немає такого бачення. Відповідно, і немає віри, що Росія впаде як держава. Так? Тобто вона дуже велика, ніхто не уявляє, що з нею щось станеться. І на неї розраховують як регіональний елемент, скажімо так, в інших питаннях. І це стосується, наприклад, взаємодії там, в Центральній Азії, торгівлі, взаємодії в Афганістані, де вона теж має свої зв'язки. Тобто є ще такі євразійські питання, питання от азійські, які турбують Індію і в якій Росія присутня. От, і ми не можемо на сьогоднішній день сказати, що от вона втрачає позиції, але вона їх не втратила повністю. І в цьому випадку є в них ще свої інтереси, які там вирішуються. Відповідно, ну, в питанні російської агресії проти України, вони, наскільки вони сьогодні висловлюються, от, ну, це їхній, скажімо, їхній потолок. І в економічному плані, звісно, страх перед санкціями Сполучених Штатів, вони, ну, він буде грати свою роль. Ну і ще, наприклад, що стосується розмови Шойгу, яку ви згадували, він зателефонував до Китаю, до Індії, то, звісно, і китайські, і індійські представники, міністри оборони, вони сказали, що не допустимо використовувати ядерну зброю і не допустимо ескалації. Ну, єдине, що воно було сказано в такому нейтральному, знову ж таки, контексті, тому що ми повинні розуміти, що Україна не є ядерною державою, в неї немає ядерної зброї, так? І тому про виготовлення якоїсь грязної бомби, ну, ми розуміємо, що це повна така нісенітниця. І якраз Росія голосно і неодноразово із вустами Путіна, Медведєва і посадових осіб, вона погрожувала ядерною зброєю. І відповідно, ну, звинувачення в використанні ядерної зброї і от цього елементу ядерного, вона все-таки звучить від Росії, і ці міністри оборони мали би сказати жорсткіше, правильно, про використання ядерної зброї, бо воно буде дуже погано вилітів на загальносвітовому рівні. От, але знову ж таки, оця нейтральність, що країни не повинні використовувати ядерну зброю, вони повинні бути відповідальними у цьому відношенні. Воно, оця лінія така їхнього небажання, може, до кінця сварити Росію, вона все рівно присутня. Ну, зрозуміло, от. Давайте всі жити мирно, ну, це така собі порада. Пані Наталію, я дуже дякую вам за вашу аналітику. Наталія Плаксієнко-Бутирська, експертка з питань Східної Азії, магістерка зовнішньої політики, була з нами на зв'язку. Ми обговорили про те, яким чином в Індії, так, найбільші демократії світу бачать війну Росії проти України. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.